На Херсонщині новий голова облдержадміністрації. Ще 9 вересня президент Петро Порошенко своїм указом призначив на цю посаду народного депутата України по 183-му виборчому округу Андрія Путілова. Лише сьогодні активу області його представив заступник голови адміністрації, глави держави Геннадій Зубко. Таке відтермінування було зумовлене обов'язковою участю новопризначеного очільника Херсонської області разом з іншими головами державних адміністрацій в учорашньому засіданні Кабінету міністрів, на якому були присутні президент України та спікер Верховної Ради. Одразу на зустрічі з активом області і обговорили стан справ та завдання, з якими прилетів зі столиці новий керівник. Другого за короткий термін і 15-го за весь час незалежності України очільника отримала Херсонщина. Під стінами адміністрації зібрались патріотично налаштовані херсонці. Допоки чекали новопризначеного голову та представника адміністрації президента, влаштували імпровізований мітинг, на якому виступили лідери громадської думки. Зараз ми спостерігаємо розквіт українського патріотизму. Це треба підтримувати змінами у владі. Вони відбуваються. У нас новий президент, він патріот. Він пишається, що він українець. Я теж пишаюся, що я українець. Приходить нове покоління, яке здатне і захищати, і думати про майбутнє. Тому я думаю, що Андрій Станіславович Путілов, який зробив себе як підприємець, як людина, яка дала роботу багатьом людям, вона зможе зробити для Херсонщини дуже багато. Укріпляє обороноспособність Херсонщини, ми укріпляємо своє государство. Все остальное будет потом, и все остальное будет хорошо. Слава Україні! По приїзді Андрій Путілов та Геннадій Зубко звернулись до громади, разом шанували пам'ять загиблих на Майдані та на сході українців, поклали квіти до пам'ятника Небесній Сотні, представили загалу нового голову облдержадміністрації у залі засідань. Перша роль в області завжди була відповідальною, тепер же функції регіональних керівників значно розширені. Разом з посвідченням я Андрію Станіславовичу передаю від президента не тільки довіру, а й дуже серйозну відповідальність. В першу чергу за стан прикордонної області з Кримом, в першу чергу за стан господарства жилищно-комунального перед початком опалювального сезону, за стан виплати заробітних плат, за стан допомоги нашим хлопцям, які знаходяться в зоні АТО, за стан моральних і бойового нашого духу на Херсонщині. Він за все практично буде з сьогоднішнього дня відповідати перед президентом. Але найважливіше ще відповідати перед громадою. Свого часу люди на Білозерщині та у Комсомольському районі Херсона Андрію Путілову довірили представляти їх інтереси у Верховній Раді. Але це лише незначна частина Херсонщини, жителі якої вже скоро чекають від нового керівника конкретних дій, спрямованих в першу чергу на те, щоб область і надалі залишалась територією миру і добра. Однозначно. На проявление сепаратизма будет самая жесткая реакция. Наши военные, их семьи, близкие должны чувствовать, что о них заботятся. Они защищают Украину на Донбассе. А мы должны со своей стороны сделать все, чтобы тыл наших военнослужащих был крепким. Новий голова визнав, що жодного дня не працював у владі, але знає, як складно роботодавцю говорити з чиновником. Його програма, підтримана на найвищому рівні, містить конкретні кроки з виправлення ситуації в багатьох сферах. Економіці – особлива увага. Без промисловців, без бізнесу, без підприємців ми не зможемо сьогодні ефективно допомагати нашій армії. Ми повинні розуміти, що без цих, якщо ми не поставимо на рейки, нормальні рейки, здорові рейки економіки, нашу економіку Херсонщину, то жодним чином якогось приросту економічного в нас не буде. Торкнувшись у своїй промові теми виборів, Андрій Путілов гарантував їх чесне і прозоре проведення, а кандидатам запропонував змагатися не в обіцянках, а в допомозі армії. У своїй роботі покладатиметься на громадськість, розраховує на підтримку усіх гілок влади. Зараз нікому не потрібні взагалі роз'єднання. І я переконаний в тому, що новий губернатор, який виріс і відбувся як людина, як підприємець, як депутат міської ради, як мій колега депутат Верховної Ради, він зараз вже знає, що робити, і ми обов'язково будемо допомагати у всьому. Багатьом близьке те, що новий голова родом з Херсонщини, а не приїхав сюди у відрядження. Тим не менше, аби детально вивчити ситуацію, знадобиться час. Вже скоро в області проведуть ретельну перевірку. Свою роботу ми почнемо комплексно з аудиту потенціалу області. Без цього ніяких інвестицій говорити не можна. Нужні інвестиційні паспорти районів, сіл, отдельных предприятий, которые можно будет презентовать и инвесторам, и банкирам.
Сегодня туризм должен стать катализатором развития области. А для этого надо развивать инфраструктуру наших побережий, начинать с изготовления генеральных планов населенных пунктов и закончить с черным рынком земли. Сьогодні ж голова облдержадміністрації Андрій Путілов провів свою першу прес-конференцію. Про що спілкувався з місцевими медійниками, дивіться у Таврійських новинах у п'ятницю, 12 вересня.